І ви, ваша команда і команда Зеленського приблизно з однаковими обіцянками виступали під час передвиборної кампанії. Тимошенко казала про те, що в частині Мінських угод казали про те, що якщо не працюють Мінські угоди, потрібно апелювати до Будапештського формату чи створювати Будапештський формат. Те саме обіцяв і Зеленський під час передвиборної кампанії. У вас співзвучні були пропозиції. Зараз ми скотилися до фактично того, що обіцяв, ну скажімо, політики там, наприклад, Юрій Бойко. Він казав, що безальтернативний Мінськ. Я не зовсім відчуваю логіку в ваших словах. Ми дійсно системно, починаючи з вересня 2014 року, визнаючи, що Мінські угоди зупинили відкриту фазу збройної агресії Російської Федерації, так, це завдання вони виконали, але ми після цього моменту ми послідовно говоримо про те, що якщо за 5 років ми не спромоглися досягти повного і всеосяжного припинення вогню, то це означає, що цей механізм не працює, треба шукати інші механізми. Якщо кандидат в президенти Володимир Зеленський це обіцяв, а коли став президентом, на ваш погляд, почав діяти по-інакшому, то це питання треба адресувати йому або його оточенню. Ну, ваша оцінка взагалі от того, що відбувається? Я про це говорив неодноразово публічно і можу повторити ще раз в ефірі вашого телеканалу, що я вважаю, що одна із ключових, можливо, стратегічних помилок президента Зеленського полягає в тому, що він продовжує мантру Петра Олексійовича про безальтернативність Мінських угод. Причому я знов-таки неодноразово про це говорив, що умовно такий собі колективний Володимир Зеленський, бо він же ж виступає різними голосами, різними іпостасями, він деколи дозволяє собі, знаєте, дві прямо протилежні тези в одному реченні сказати. Перша теза, він говорить, що ми не будемо проводити вибори під дулом автоматів і спочатку контроль над кордоном, а потім вибори, потім він ставить кому і каже, але Мінські угоди безальтернативні. Хоча Мінські... Але ми вже підписали формулу Штайнмайєра, за якою спочатку ми проводимо не зовсім вибори. Так, дивіться, але в Мінські угоди самі по собі, вони передбачають, що спочатку вибори, а контроль над кордоном починається на наступний день після виборів. Формула Штайнмайєра, вона не стосується питання контролю над кордоном, вона взагалі цього питання не торкається, вона говорить лише про те, як буде діяти закон про спеціальний особливий статус окремих регіонів Донецької і Луганської області, і як це взаємопов'язано із виборами. Тобто там зазначається, що спочатку цей закон, який ще, до речі, ніхто не бачив, тому що діючий закон, він втрачає свою чинність наприкінці року. І треба буде або продовжувати старий, який є жахливим, або приймати новий, якого ще ніхто не бачив. Так от цей закон про спеціальний статус окремих регіонів Донецької і Луганської області є тимчасовим з моменту виборів і є постійним після того, як ОБСЄ визнає, що ці вибори відповідають основним засадам ОБСЄ. От про це формула Штайнмайєра так звана.